Хочу довести про те, що постанова Міністерства охорони здоров'я щодо протидії поширення коронавірусної хвороби в місцях торгівлі харчової промисловості внесені зміни. Зокрема, дозволена можливість працювати ринком при наявності дотримання відповідних умов, які передбачені цією постановою. Зокрема, наявність реєстрації агропромислового товару як оператора в ринку харчової продукції відповідно до закону України про основні принципи та вимоги до безпечення та якості харчових продуктів. Допуск працівників агропромислових ринків, продавців і відвідувачів на території агропродовольчого ринку здійснює виключно за наявності вдягнутої маски, в тому числі виготовленої самостійно, або респіратора та проходження безконтактного температурного скрину. Третє. Наявність на кожному вході виїзді на територію агропродовольчого ринку диспансерів з антисептиком. Четверте. Кількість відвідувачів, які одночасно перебувають на території агропродовольчого ринку, не повинна перевищувати кількість з розрахунку один покупець на 10 квадратних метрів торгівельної площі ринку. П'яте. Відстань між робочими місцями продавців складає не менше 3 метрів. Місця торгівлі обладнані захисним екраном між продавцями і покупцями із плівки або пластини. Проведення дезінфекції контактних поверень кожні 3 години, прибирання та дезінфекція всіх приміщень, включає санітарні торгівельні місця в кінці робочого дня. Відсутність неконтрольованих стихій на торгівлі на прилеглі до агропродовольчих ринку територію. Забезпечення постійного інформування відвідувача агропродовольчого ринку щодо встановлення обмежень, які необхідно дотримувати щодо профілактики коронавірусної хвороби COVID-19. Агропродовольчим ринкам забезпечувати контроль за дотриманням вимог щодо профілактики заходів протидії поширення коронавірусної хвороби COVID-19 та оперативне усунення порушень. Постанова набирає чинності 29 квітня 2020 року. Тобто цієї постанови вбачається про те, що дозволено функціонування ринку продовольчих товарів тільки за умов дотримання вищеперечислених вимог. Крім того, було засідання комісії ТБНС, також прийнято рішення про дозволення відкриття цих ринків, але тільки, знову ж таки, з дотримання вищевказаних умов. Також хотів би зазначити, що згідно постанови МОЗ, яку тільки що оголосив, стихійна торгівля на території міста заборонена. Торгівля з рук в невизначених місцях також заборонена. За це передбачено адміністративне покарання. То наразі відчиняться наші ринки завтра? Смілянський, є у вас такі відомості чи невідомо? Готові вони до цього? Відбулася нарада з представниками ринку, з дирекцією ринку, де було встановлено те, що якщо будуть відповідно дотримані всі вимоги, які передбачені постановою МОЗ, то тоді можливо відкриття цих ринків. Яким чином буде контролюватися? Контроль буде проводитися і виконавчим комітетом Смілянської міської ради, і працівниками міліції, і працівниками Держпродспоживслужби. Ну і, звичайно, і людьми, які будуть знаходитися чи на ринку, чи... Ну це вже завтрашнього дня ми можемо побачити, відкриється ринок чи ні? Я вважаю, що на сьогоднішній момент ще зарано розмовляти про це, в зв'язку з тим, що місця торгівлі поки ще не обладнані тими засобами безпеки, які передбачені постановою. Але цілком ймовірно, що найближчим часом так, вони відкриються. Цілком ймовірно, що найближчим часом, коли будуть місця обладнані, а ми надіємося, що це буде вже на наступному тижні. Захисні екрани, наскільки мені відомо, підприємцями замовлені. На наступному тижні вони будуть встановлені. І тоді тільки буде відкритий ринок. І тільки після інспектування Держпродспоживслужби і виконавчого комітету Смілянської міської ради, тоді буде, якщо будуть дотримані всі вимоги, тоді буде надано дозвіл на відкриття його. І тільки продовольчих товарів. Тільки продовольчих товарів.